Привіт, дорогі друзі! Я вас вітаю знову в рубриці «Огляд ЖК на Луні». Наш партнер нашого блогу, сайт «Лун», дійсно дуже достойно інформаційний ресурс, який дає не просто там потік інформації про те, що така квартира в якому комплексі продається, але має прекрасні анімаційні, 3D-шні різні сервіси, по яких ви можете дуже швидко з'ясувати, взагалі, що відбувається в вашому місті, в інших містах, порівняти ціни тощо. Я хочу почати сказати ще три комплекси у Львові, які я пам'ятаю, де я безпосередньо видавав умови і обмеження. І бачу, що відбувається щось трошечки не то. І знову ж таки прокоментувати з точки зору сучасного стану містобудування. Отже, в першу чергу, давайте почнемо з такого цікавого доміка на вулиці Балтійській. Це бічна вулиця княгині Ольги, яка, скажімо, ділянка є в межах змішаної, скажімо, забудови території, яка забудовує хрущовський період, ще в сталінський почала забудовуватися невеличкими будинками для робітників, але потім потрошки почало ущільнятися, і на цій вулиці Балтійській під номером 21-23 є два вже хрущовські будинки, п'ятиповерхові, тому в цій зоні, яка називалась Ж1, допустимим видом є 4-поверхові об'єкти, і які, скажімо, розглядалися на містобудівельній раді. На ній було описано, що останній поверх така буде тільки виключно вихід на дах, і буде, скажімо, загальна тераса, яка буде для мешканців служити таким закритим двором з барбекю і відпочинковою зоною. Що ми бачимо по факту? По факту, що цікаво, насправді пишуть, коли тиснеш на оцю 3D-шну історію, пише 4 поверхи, 16 квартир. От. З іншого боку, коли ми подивимося глибинніше, то от я подивився на фотографію, я можу, що зі мною відбувається, але я бачу 5 поверхів повноцінних і цокольний поверх, в якому розташований паркінг. Отже, це призводить до того, що є ганок з сходами, я не бачу тут пандуса, я бачу, що вулицю також пообрізали і постворювали благоустрій для автомобілів. Тут урбаністично це мені не подобається цей проект, хоча архітектурка така, скажімо, європейська, сучасна, симпатична. Але останній поверх – це явно не вихід на дах, і це точно є повноцінний поверх, скажімо. Можливо, це є двохрівневі квартири, які так якби допускаються ДБНом, але в містобудівних умовах цього не було описано. І, відповідно, знову ж таки, завдяки нашому доблесному ДАБІ, ми отримали об'єкт, який, от, скажімо, виглядає так чудненько, але він точно не відповідає тим умовам і обмеженням, які видавало місто. Гарні візуалізації, гарна назва, квантум, там елітне житло, так якби серед неелітної, скажімо, вулиці, але тим не менше, може в тому, якщо є попит, значить і є в цьому сенс. Ну, на цій фотографії видно ці сусідні п'ятиповерхові об'єкти, то відповідно ця вулиця вже сформована новою забудовою. Хай буде, тобто, можливо, не 9-поверхівки вже добре, але, по крайній мірі, все рівно доля обману все одно тут є присутня, і мені це, скажімо, не подобається, і, словом, висловлюю забудовнику своє фе. Наступним об'єктом я побачив на Луні один об'єкт, який знаходиться, власне, на початку вулиці Любінської, де зараз розташований невеличкий готель і якась, скажімо, поруч вже є промислова територія Сільмашу, наріжні будинки хрущовського і сталінського періоду. Це є біля перехрестя з Кульпархівською, Любінська, Кульпархівська і вулиця Городоцька. І я пам'ятаю, коли це розглядалося, також зона Г2, в якій, скажімо, де на містобудівельну раду подавали документи про те, що треба зробити не монофункцію, все-таки ув'язати з приміщеннями громадського призначення. І на цій схемці видно, як між об'ємами, тобто гірчичний колір – це житло, а голубовастий колір – це є не житло. Що ж нам пропонує Лун? Лун нам пропонує, це називається ЖК Сота Дует. По візуалізації виглядає так, той вигляд з вулиці Любінської, що дійсно ця права частина виглядає як офіс. І тут є, виглядає так той поверх другий, що це дійсно комерція, яка переходить під ту житлову
функцію, є візуалізації вулиці, на якій нема паркування, є пішохідний хідник, на горі тераси з видом в сторону центру. І мені виглядає на те, що тут забудовник не підвів. Тобто, от давайте подивимося на 3D. Тобто, отут ми натискаємо на карту, є дві секції, які показані житлом, а ця комерція. Так? Тобто, вже як мінімум в даному випадку не підвів, скажімо, забудовник, хтось сказав, що це так якби окей. Єдине, що мені бракує, це зрозуміти, які власне в поверховості тут є нюанси. Давайте подивимося, що подавалося на умовах і обмеженнях. Ця житлова функція від вулиці мала мати раз, два, три, чотири, п'ять, шість поверхів. Перевіряємо по сайту, чомусь тут вже є сім поверхів. Хотів похвалити забудовника, але вже бачу, що щось тут не альо. Друга секція в глибині вісім поверхів. Давайте подивимося, що ж пропонувалося з другого боку, тобто там у нас була наступна секція, повинна була бути оця секція 1. Так, секція 1. Повинна була бути 8 поверхів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на сайті тут так само 8. Тобто з переднього краю, з вулиці, чомусь тут є намальовано 7 поверхів, хоча там мало бути, по ідеї, 6. Таке. Не можу знайти поповерхово, скажімо, ці планування, але будемо відслідковувати, що ж буде далі на ринку. Я до наступної зустрічі з вами обов'язково проаналізую. Так, типи планування квартир є, непогані планування, як на мене, правильні форми, дуже зручно для життя, для обмеблювання, але тут не написано поверхів. Так, будемо радити сайту ще включати тему поверхів. Ще один об'єкт, який дуже мені хочеться прокоментувати, це є ЖК «Щасливий Платинум» на проспекті Чорновола, ще вище, ніж ЖК «Сіті». Поруч стоїть, я пам'ятаю, як його розглядали містобудівну концепцію на містобудівельній раді. І, в принципі, мені подобалася візуалізація і макет, який був представлений. Тобто, пропонувалося збудувати стилобат в два поверхи. На цьому стилобаті, в цьому стилобаті розмістити комерційні приміщення і розмістити паркінг. І на стилобаті з двору зробити повноцінний двір на даху. Що, в принципі, нормальна практика європейська, така от пляма забудови з рампою, з можливістю заїзду на той дах пожежного автомобіля, пожежної машини, і з формуванням такого класного проспекту і з такого парку перед, скажімо, тими двома комплексами. Натомість я став свідком, і подивіться, як гарно в силует вписали, скажімо, київські, як сьогодні пам'ятаю, були архітектори, як класно вписали, скажімо, в ту лінію, скажімо, забудови. Тобто не один ЖК Сіті, а тут такі от з'являється лезо, яке своїм кутом читабельне і робить такий формат. Дуже мені подобався цей дашок зверху з якоюсь терасою, оглядовою, очевидно, на місто. Але по факту, подивіться, як виглядає зараз, стіна переднього фасаду чомусь виступає на метр два, напевно, за лінією забудови, яка була описана в детальному плані території. Тобто, я собі уявляю, що якщо в плані це, там, грубо кажучи, додали по 20 метрів, напевно, квадратних на поверсі, помножити на 20 поверхів, тобто, от, помножити приблизно на $1000 продажу, от така сума падає, скажімо, в додаткову кишеню забудовника. Молодці, вітаю, заробили, обманули. Ми отримали неповагу до сусідів, тому що вони теж заслуговували на те, щоб мати вигляд, яким їм, скажімо, обіцяли, але бачить Бог, що Рада містобудівельна голосувала, власне, за інший проект, який отак от виглядав, і виконком, в тому числі, видавав умови і обмеження за такий проект. По факту, знову ж таки, завдяки тому, що місто не має впливу на ДАБІ і на об'єкти СС3 класу відповідальності, відповідно, ми отримуємо такі ось сюрпризи, де ДАБІ потім це все класно узаконює і не прислухається до претензій, скажімо, міста. Так що залишимо це на совісті забудовника. Ті, що купили квартиру, вітаю, сподіваюся, вам там буде добре.
Але насправді ще раз підкреслюю, що українське законодавство є дуже погане. Реформа ДАБІ, ініційована президентом, є провалена по факту. І я нічого, скажімо, в перспективі нічого кращого не бачу. Тому будемо розраховувати на совість забудовників, на совість архітекторів, які це проєктують. Тут, в даному випадку, архітектор не тільки порушив, скажімо, умови і обмеження, більше того, він був присутній при розробці детального плану і не тільки пішов на те, щоб це зробити в кресленнях, ну і, звичайно, не написав заяву в ДАБІ, згідно законодавства, міг сказати, мене змушують робити не то, що в умовах і обмеженнях. Він міг просто відмовитися від цього проєкту, передати якомусь іншому архітектору, хто теж теоретично по закону мав би відмовитися або написати, повідомити ДАБІ про порушення в будівництві. В будь-якому випадку ніхто цього не зробив, винуватих, як завжди, в нашій країні нема. Я сподіваюся, вам сподобався цей блог і ця рубрика. Пишіть коментарі, будь ласка, запитуйте, якщо вас цікавлять якісь конкретні комплекси. Я з задоволенням позондую з відкритих джерел, з відкритих інформаційних ресурсів, містобудівних кадастрів. Вникайте в те, що є в інтернеті, вникайте перед тим, як купити квартиру. І не тільки, в принципі, ця тема є цікава, тому що вона стосується вашої вулиці, вашого району, вашого міста. З вами Ілля Чеплінський. Не забувайте про Patreon, не забувайте про поширення, лайк. І, звичайно, коли поширюєте, підписуєтеся, там дзвіночок такий, там, от, щоб ви наступний блог не пропустили. До наступних зустрічей. Па-па!